Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про медико-соціальний захист ветеранів. В нашій студії юристки правозахисної групи «Січ» Віталія Серебрянська та Ксенія Онищенко. Ксенія Онищенко – юристка ГО «Правозахисна група Січ». Закінчила Харківський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю «Правознавство». Працює з переселенцями з Луганської та Донецької областей, Криму. Проводить тренінги з питань порушення прав ВПО та військовослужбовців. Хобі – художня література, віршування. Улюблена страва – вареники з сиром. Віталія Серебрянська. Юристка ГО «Правозахисна група Січ». Закінчила університет митної справи та фінансів. Переможниця конкурсу «Премія Дніпровської обласної ради» категорії «Соціально-правовий захист дитинства, материнства і батьківства. Утвердження ролі сім'ї у суспільстві. Хобі – допомога дітям. Улюблена страва – чизкейк». Віталія, Ксенія, вітаю вас в нашій студії. Протягом 6 років війни на Донбасі понад 4 тисячі українських військових поклали своє життя на захист країни. Понад 10 тисяч отримали поранення. На мирній території вже вони зіштовхуються з великою кількістю перешкод. І ви їм допомагаєте, звісно, оскільки працюєте в правозахисній групі «Січ». Тож, з якими питаннями вони звертаються до вас, ветерани, і наскільки часто? У нас ветерани звертаються дуже часто. Кожного дня це по декілька запитів. Запити дуже різні. Вони стосуються проходження ВЛК, медичного забезпечення, правового забезпечення, соціального забезпечення сімей членів військовослужбовців, членів сімей військовослужбовців. Також це питання, пов'язані з виплатою компенсацій, питання, пов'язані з отриманням безоплатних ліків, і багато інших правових питань виникає у військовослужбовців щодня. Вони до вас звертаються по допомогу, і ви їм, так би мовити, надаєте ось ці рекомендації, чи допомагаєте отримати якісь справки, якісь необхідні, чи яким чином? Ми надаємо як первинну консультацію юридичну військовослужбовцям, так і допомогу у складанні певних документів, супровід у судовому порядку, отримання довідок в різних інстанціях і службах. Надаємо різну правову допомогу юридичну, якщо військовослужбовці мають потребу в ній. Які питання медичного забезпечення та проходження військово-лікарської комісії виникають і що треба взагалі знати стосовно цього? Питань виникає багато, починаючи з того, чи мають військовослужбовці, а також ветерани, право на безоплатну медичну допомогу, право на отримання безоплатних ліків, право на реабілітацію, оздоровлення. І, мабуть, що треба зазначити для глядачів, що так, кожен українець і військовослужбовці в тому числі мають право на безоплатну медичну допомогу. Це право гарантоване Конституцією України. Для військовослужбовців існує окремий порядок отримання медичної допомоги у закладах охорони здоров'я, підпорядкованих Міністерству оборони України або Міністерству внутрішніх справ України, в залежності від того, якому міністерству підпорядкована військова частина, в якій проходив або проходить службу військовослужбовець. Військовослужбовці мають право отримувати безоплатну медичну допомогу. Це гарантовано Законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Крім того, крім медичної допомоги, військовослужбовці мають право отримувати також
компенсації або безоплатно путівки на санаторно-курортне лікування. Також на це мають право члени сімей військовослужбовців. Для цього необхідно звертатися або до військової частини, якщо військовослужбовець досі проходить військову службу, або до управління соціального захисту населення із заявою про видачу цієї путівки або видачу компенсації, виплату компенсації за неотримання цієї путівки на санаторно-курортне лікування. Якщо військовослужбовці або члени їх сімей не встигли скористатися санаторно-курортним лікуванням, вони мають право отримувати компенсацію за це, але протягом одного року з дня, ну, коли вони, у них виникло таке право отримувати цю компенсацію. Тобто, якщо, наприклад, за попередній рік не скористалася родина цією послугою, так? Так, ще рік дається для того, щоб родина звернулася із заявою до управління соціального захисту населення і отримала грошову компенсацію на санаторно-курортне лікування. Тобто за попередній рік можна в цьому році, наприклад, отримати допомогу? Так. Зрозуміло. Щодо військово-лікарської комісії, кому потрібно проходити її і для чого саме? Всі, без виключення, військовослужбовці проходять військово-лікарську комісію під час навчальних зборів, під час служби, перед тим, як піти на службу, після того, як вони йдуть на службу, також після лікування, якщо військовослужбовець отримав поранення або захворів і перебував стаціонарно у госпіталі, він після цього обов'язково проходить військово-лікарську комісію. Також військовослужбовець має право сам звернутися із рапортом або із заявою про проходження військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія – це обстеження всіх лікарів для визначення стану здоров'я військовослужбовця, а також придатності військовослужбовця до військової служби. Загалом дуже багато питань виникає щодо проходження військово-лікарської комісії, тому що дуже часто військово-лікарські комісії зловживаються і відправляють на військову службу, наприклад, хворих осіб, які насправді не можуть служити, або вже коли військовослужбовець отримав поранення або захворів на військовій службі, дуже часто не встановлюють причини зв'язок захворювання з проходженням військової служби, а також хворих людей, хворих військовослужбовців відправляють назад на службу, не піклуючись про здоров'я військовослужбовців. Якщо військово-лікарська комісія, так би мовити, зробила недостатній висновок, чи от ви кажете, не фаховий висновок, то що в цьому разі потрібно робити і на що має право? В цьому разі військовослужбовці мають право оскаржити висновок ВЛК або у регіональний ВЛК, або в центральну ВЛК, яка знаходиться в Києві, або у судовому порядку. В нас є прецеденти оскарження і у центральній ВЛК, але дуже рідко центральна військово-лікарська комісія йде на зустріч і скасовує рішення попередніх інстанцій своїх, і тому доводиться звертатися загалом до суду в адміністративному порядку, скасовувати рішення попередні військово-лікарських комісій і приймати нові, тому що військовослужбовці дійсно стикаються з тим, що вони не захищені і їх здоров'я не захищене під час проходження військової служби і після того, як вони отримали поранення або захворювання на військовій службі. Взагалі, як часто ось такі комісії були скасовані через суд? Взагалі таких прецедентів дуже багато, тому що військово-лікарські комісії або неправильно встановлюють діагноз, або неправильно встановлюють причинно-наслідковий зв'язок. Вони дуже часто не встановлюють причинно-наслідковий зв'язок, що захворювання чи поранення пов'язане із проходженням військової служби або з виконанням військового обов'язку. І відтак військовослужбовці втрачають дуже багато прав, які належать їм на компенсації, виплати, реабілітацію, лікування. І тому доводиться звертатися, бо іншого шляху немає.
в судовому порядку. Тобто, от саме якщо є результати такої комісії, вони вірні, то тоді військовий або ветеран, він може отримувати ось ці знижки на ліки або безоплатні ліки, так? Так, у будь-якому випадку ветеран або військовослужбовець має право на отримання безоплатних ліків або знижку отримати на ліки. Але для цього військовослужбовцю або ветерану необхідно звернутися до свого лікуючого лікаря. І лікар вже видає безпосередньо рецепт, на якому ставить свій підпис, печатку. В цьому рецепті вказує ліки з переліку затвердженому, перелік цей затверджений Міністерством охорони здоров'я, саме тих ліків, які необхідні для військовослужбовців. От у лікаря необхідно також військовослужбовцю або ветерану дізнатися, в якій аптеці саме він може отримати ці безкоштовні ліки або знижку на ліки, і вже звертатися безпосередньо до цієї аптеки або до іншої аптеки, якщо в цій аптеці немає таких ліків. Але ну варто пам'ятати, якщо немає ліків, ветерани, а також військовослужбовці мають право за власний кошт придбати ці ліки, а потім отримати компенсацію. Але потрібні чеки, і потрібно потім все ж таки фіксувати те, що ці ліки дійсно були необхідні. Це мають бути ліки обов'язково з рецепту, який виписав лікар. Якщо відмовляються лікарі виписувати такі рецепти, а ліки дійсно необхідні військовослужбовцю, він має право звернутися зі скаргою до Міністерства оборони або до Міністерства внутрішніх справ, в залежності, знову ж таки, від підпорядкування, а також до Міністерства охорони здоров'я України. Давайте поговоримо зараз про отримання одноразової грошової допомоги. Хто саме може на неї розраховувати? От якраз Віталіна розказала, що перед тим, як отримати одноразову грошову допомогу, військовослужбовець проходить військово-лікарську комісію, де встановлюють причинно-наслідковий зв'язок отримання поранення, контузії або захворювання. І саме цей зв'язок дає право родині отримати передбачену державою виплату. Це дуже немаленька сума така. Тому зрозуміло, що кожен військовослужбовець на неї заслуговує, має право. Таку виплату може отримати, по-перше, це сім'я військовослужбовця, який загинув під час виконання свого військового обов'язку або отримав захворювання і помер. Також на таку допомогу мають військовослужбовці, які отримали поранення, контузія або захворювання, і їм медико-соціальної експертної комісії було встановлено інвалідність першу, другу або третю. А також військовослужбовці, яким не встановлена інвалідність, але в них є певна процент втрати працездатності, тобто захворювання або травма без встановлення інвалідності. Звичайно, за кожен цей, як я перелік зробила, все менше і менше компенсація, розмір компенсації. Наприклад, саме більша компенсація – це за загибель військовослужбовця, вона дорівнює порядку 750 мінімальної суми, установлена на рік отримання цієї виплати. Ну і саме на менше, це, як я вже сказала, це 50% 50-кратному прожитковому мінімуму. Дана сума дорівнює на момент отримання цієї виплати. Які проблеми виникають під час отримання цієї допомоги? По-перше, як сказала вже Віталіна, неправильно встановлений причинно-наслідкова зв'язок причинно-наслідковий, коли військовослужбовці отримують поранення або контузію. Тобто порушення відбувається вже з самого початку. Відсутність документів, які б дали б можливість військово-лікарській комісії встановити цей причинно-наслідковий зв'язок. Наприклад, в 2014-2015 році, коли були бої під Дебальцево, Іловайськ, там взагалі неможливо було отримати певні документи, наприклад, довідку про отримання травми, поранення, контузії або акт розслідування, котрий необхідний при кожному випадку, коли військовослужбовець отримає поранення, необхідно за даний цей акт.
Ми розуміємо всі, що такого акту просто неможливо було скласти на той період, неможливо було отримати цю довідку. Тому дані акти, яким чином дані акти складалися, ну, вже потім вже можна скласти на підставі показів свідків тієї події, своїх же колишніх військовопобратимів, військовослужбовців, які нотаріально засвідчуються, не менше 2-3 осіб повинні надати ці свідчення. І на підставі цього вже складається акт розслідування на показу свідків, видається довідка про отримані травми. Також необхідно взяти довідку від військової частини командира, що іменно ці поранення, контузія або травма не пов'язані з тим, що військовослужбовець їх отримав у разі якогось вчинення злочину кримінального або адміністративного. Також дані поранення військовослужбовець не отримав у зв'язку з алкогольним, наркотичним або іншим п'янінням. Це ви вже про виключення, так? Про виключення, коли не можна. Ця довідка підтверджує цей факт, і ці довідки повинні вказуватися, що цей військовослужбовець, поранення, контузія не пов'язані з цими виключеннями. Або якщо військовослужбовець самостійно собі спричиняє якісь тілесні ушкодження, що призводить його до каліцтва або ушкодження здоров'я або до загибелі. Також вони втрачають право на отримання цієї одноразової грошової допомоги. І це це Міністерство оборони завжди перевіряє. Тому, щоб встановити це причинно-наслідковий зв'язок, ВЛК залучає ці документи, акт про розслідування, довідку про обставини травму. І тоді цепочка така вистраюється, яка дозволяє потім правильно сформулювати причину отримання цих травм і в подальшому, вже відправляючи військовослужбовця на МСЕК, де встановлюють або інвалідність, або процент втрати працездатності, і перелік оцих усіх документів військовослужбовець через військкомат або через військову частину направляється до Міністерства оборони, і Міністерство оборони в місячний срок вивчає ці документи, і приймає рішення, або надає цю грошову компенсацію, або відмовляє в наданні грошової компенсації, або відправляє документи на доопрацювання, тобто не вистачає якихось певних документів. І комісія Міністерства оборони просить долучити цих документів там або якісь неточності виправити, таким чином. Що ще важне сказати? Хочеться сказати про те, що військовослужбовці, коли приходять в військову службу, обов'язково звертали увагу на належність цих документів всіх. Якщо в них є якісь розлади здоров'я, або вони себе погано почувають, або почувають після якогось бою, після якогось події, обов'язково, певно, звертатися на даний час до медсанчасті, фіксувати всі ці випадки. Навіть якщо це ветеран і пройшов там деякий час, так? Ветерани – це коли вже, коли вони вже розірвали контракт, і коли вже, наприклад, в них є певні розлади, починаються розлади хвороби, він звертається до свого лікаря, це фіксується. Він має право, наприклад, бо в нас деякі ж хвороби можуть виникнути вже після закінчення військової служби, але вони мають право це пов'язати через ту ж ВЛК, що ці саме захворювання пов'язані з проходженням ним військової служби, виконання військового обов'язку. І якщо ці захворювання у військовослужбовця були набуті вже після розриву контракти, то він тоді звертається до комісаріату за місцем його реєстрації. Пише туди заяву, надає перелік необхідних документів. Якщо в нього немає цих документів, він має право звернутися до комісаріату, і вони повинні, це покладено на обов'язки комісаріату, витребувати всі документи з військової частини, з усіх госпіталів, де перебував на лікуванні цей військовослужбовець. І сформувати певний комплект документів, який повинен бути потім направлений до ВЛК, позаштатний. І проходиться в такому порядку, як і військовослужбовець, який би служив на військовій службі. Зрозуміло. Можливо, ще ось щодо причин обставин поранень, які підтверджують, чи документи ще потрібні? Може все слугувати. Якщо, я ж кажу, немає, саме головні – це
акт розслідування і довідка про обставини травми. Якщо цих документів немає, то будуть слугувати, але це, скоріше всього, буде це вже судовий порядок, тому що ВЛК запрашує, якщо цих документів немає, то не можуть встановити причинно-наслідковий зв'язок, не можуть. Там чітко є визначення в цій постанові. Тому перед тим потрібно доказувати в судовому порядку, що саме ці поранення, контузія, травма або захворювання, або загибель настала в результаті виконання обов'язків, під час виконання обов'язків. І коли вже на підставі рішення суду було зобов'яжуть військову частину скласти цей акт, внести всі, наприклад, свідчення свідків, медичні документи, які маються у військовослужбовця, або ще щось, і на підставі цього складається акт, видається довідка, і на підставі цих документів вже звертаються до військово-лікарської комісії. Але ж хочеться сказати ще за сроки. Наприклад, є певний проміжок часу, після пропуску якого військовослужбовець може втратити право на цю компенсацію, якщо він своєчасно не звернувся. Скільки часу є? Є деякі проміжки, в залежності для військовослужбовців, в яких настала інвалідність, вони можуть звернутися, як написано в законі, протягом 3 місяців після розірвання контракту, але й більше, якщо має на це там причини. А для військовослужбовця, який тільки отримав поранення, контузію, травму, але без встановлення інвалідності, на жаль, тільки обмежено 3 місяцями. Тільки 3 місяцями він протягом 3 місяців після розриву контракту він може звернутися з цією заявою про отримання цієї допомоги. Тому треба, більшість військовослужбовців просто відкладають, поки все втрясеться, потім їм хтось скаже, що ви ж маєте право на оцю виплату, і вони починають тоді звертатися, а вже потім срок пропущений або втрачений час. Ну, такі можуть Давайте бути. Ще поговоримо про медичну допомогу членам родини. Які варіанти можуть бути і які є права для цього? Члени родини військовослужбовців мають право також на безоплатне медичне обслуговування, такі ж права, як військовослужбовці. Члени сімей військовослужбовців мають право звертатися до закладів охорони здоров'я, підпорядковані Міністерству оборони України або Міністерству внутрішніх справ України. Якщо на території, де вони мешкають, де вони прописані, немає закладів медичних для цивільних, звичайних закладів від Міністерства охорони здоров'я. Так. Також члени сімей військовослужбовців мають право на отримання санаторно-курортного лікування, безоплатного медичного, безоплатної медичної вторинної, третинної допомоги. Загалом члени сімей військовослужбовців захищені законодавчо, їх права так, як і військовослужбовців в цілому. Зрозуміло. У четвер, 27 серпня, ви проводили інформаційну сесію «Медико-соціальний захист ветеранів АТО ООС». І взагалі, яка кількість людей приєдналася на цю інформаційну сесію? Я так розумію, що це були ветерани, військовослужбовці. І громадські організації. Да, дуже багато. На зараз вже переглядів більше около 400, так? Переглядів нашої інформсесії. Да, були онлайн, переглядалися долучені до сесії. Це військовослужбовці, ветерани, громадські організації, волонтери, які займаються даними питаннями. Були запитання в прямому ефірі дуже мало. Ну, напевно, ще інформацію усваювали, але потім вже після ефіру безпосередньо вже пішли телефонні дзвінки, вже пішли в месенджери в тому, що з якими питаннями звертаються військовослужбовці. І саме оце проходження військово-лікарської комісії, встановлення причинно-наслідкового зв'язку і отримання цієї грошової компенсації.
більш всього турбувала військовослужбовців. І як в більшості випадків, знаєте, є наказ, який ВЛК 402, який чітко визначає, що необхідно в причинно-наслідковому зв'язку писати. Там багато фраз, але всі вони передбачені законом. Так, захворювання пов'язані з виконанням обов'язків військової служби. Так, там захворювання пов'язане з проходженням військової служби. Так, чітка формулювання, чітка фраза. А що в нас роблять військово-лікарські комісії? Вони пишуть любі фрази взагалі. І іноді ці фрази не пов'язані з логічним поняттям і законодавчим підґрунтям. Ну, наприклад, військовослужбовець отримав поранення в результаті виконання обов'язків, а вони пишуть в результаті несення військової служби. А це саме тонка ця формулювання значно знижує процент виплати грошової компенсації почти вдвічі. І оце незнання військовослужбовців, навмисне припущення цих помилок військово-лікарської комісії не дає права військовослужбовцю в повному обсязі отримати цю компенсацію, на яку він має право. От ви приклад такий гарний привели. Що в такому разі, як діяти військовослужбовцю? Звертатися от саме до правозахисної групи «Січ» по допомогу? Я б краще радила, коли ви отримуєте такого виду документи, які в подальшому можуть вплинути на якісь ваші права, треба звертатися до будь-якої громадської організації, до будь-якого юриста, адвоката, кому ви довіряєте. Просто, щоб він подивився, визначив, чи правильно складено це ВЛК, чи порушено його права при складанні ВЛК. Чи, ну, щоб його можна потім було скаржити. І ці ВЛК оскаржуються в будь-якому випадку, ну, всі позитивні, якби, да, останнім часом да, були рішення. До нас останнім часом дуже часто звертаються з питанням одержання одноразової грошової допомоги. І насправді ніяк інакше, ніж оскарження у судовому порядку, не можна дійти згоди з військовими частинами і з Міністерством оборони України. І формулювання військової обов'язок військової служби дуже неясно врегульовано законодавчо, тому що, наприклад, закон України про військову службу і військовий обов'язок містить саме визначення, що таке військовий обов'язок, і він включає в себе військову службу. А, наприклад, накази Міністерства оборони, вони чомусь розділяють ці два поняття, плутаючи при цьому і органи, які призначають одноразову грошову допомогу, і самих військовослужбовців, і відтак військовослужбовці втрачають право на отримання одноразової грошової допомоги іноді. І нещодавно в нас був судовий прецедент, коли суд визнав, що проходження військової служби є частиною виконання військового обов'язку. Відтак, якщо у висновку ВЛК вказано все ж таки проходження військової служби, а не виконання військового обов'язку, в тому числі військовослужбовці мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Дуже добре. А скажіть, будь ласка, правозахисна група «Січ» працює, так би мовити, для всіх військовослужбовців України, так? Так. І до вас можна звертатись всім, і ви надасте юридичну допомогу. В нас є колеги, наприклад, в інших областях, на громадські організації, які також опікуються військовослужбовцями. Тобто, якщо військовослужбовець, наприклад, з іншої області або іншого міста, ми можемо порекомендувати звернутися до такої організації. Більш йому зручніше так буде. Так, так, зрозуміло. Дякую вам за важливі питання, на відповіді. Так. І нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!